У сесійній залі зібралося 30 депутатів, на порядку денному 43 питання. У Мукачеві відбулася сесія, на якій затвердили основний фінансовий документ на наступний рік. Бюджет громади 2024 року склав 1 мільярд 489,7 мільйонів гривень. Бюджет Мукачевської міської територіальної громади на 2024 рік було розроблено відповідно до вимог Бюджетного кодексу України, Податкового кодексу та Закону України про державний бюджет на 2024 рік. Його основу при формуванні бюджету було закладено такі показники. В першу чергу це підвищення розміру мінімальної заробітної плати, яка буде зростати в два етапи протягом 2024 року, а також підвищення розміру посадового окладу працівника першого тарифного розряду. Обговорили і пункти порядку денного, що стосувалися освіти та дотичних до цієї галузі питань. Зокрема, затвердили програму розвитку освіти на 2024-2026 роки. Про програми є дві новели, які ви повинні знати. Ці новели передбачені також у переліку заходів завдань програми, де ми дописуємо у напрямку діяльності виключно впровадження механізмів тільки для механізмів стимулювання обдарованої та талановитої молоді, а також педагогічних працівників, які залучені в системі нашої галузі територіальної громади міста Мукачева, виключно комунальних закладів освіти. У Мукачева з'явилося ще одне місто-побратим – німецький Бамберг. Міста співпрацюватимуть у галузі культури та мистецтва, освіти, науки, охорони здоров'я у сфері охорони пам'яток. Передбачаємо в переліку заходів програми, що визначено у колонці номер 3 заходів завдань програми, можливість проведення, окрім всеукраїнських і міжнародних, яких ми приймаємо участь в змаганнях, конкурсах, олімпіадах, проведення міських предметних олімпіад, конкурсів та турнірів з метою об'єктивного визначення кращих учнів, які навчаються в нашій громаді. Депутати затвердили програму економічного і соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади на 2024 рік. Реальні показники бюджетними установами Мукачівської міської територіальної громади на 2024 рік. Проєкт рішення розроблено, враховуючи аналіз фактичного використання енергоносіїв бюджетними установами громади впродовж 2023 року та прогнозовані обсяги енергоносіїв, необхідних для забезпечення ефективної роботи бюджетними установами у 2024 році. Народні обранці також схвалили програму інформатизації міської ради та її виконавчих органів на 2024-2026 роки. Програма націлена на подальший розвиток електронного урядування та електронної демократії. Програма спрямована на реалізацію державної політики в сфері цифровізації, цифрового розвитку, цифрових інновацій, інформатизації, електронного урядування, електронної демократії, створення ефективних механізмів управління з використанням сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, розроблення та впровадження систем захисту інформації. Прийняття даної програми забезпечить безперебійну роботу Мукачевської міської ради і виконавчих органів у сфері інформатизації. Загальний обсяг програми для ДРО становить 41 416 300 гривень. Зокрема, в бюджеті міської ради на 2024 рік передбачили 23 мільйони гривень на фізичну культуру та спорт, на культуру і мистецтво спрямують 45 мільйонів гривень, а на житлово-комунальне господарство у бюджеті передбачили 165 мільйонів гривень.